Краєзнавча робота музею стає тим живильним середовищем, в якому успішно розвиваються міжособистісні відносини. Активно займаючись пошуком, діти втягують у роботу по збору експонатів своїх батьків, дідусів і бабусь. У результаті відбувається об'єднання дітей і дорослих, зближення рідних різних поколінь, зміцнюються відносини між сім'єю і школою. І ми повинні пам'ятати, що кожна річ в музеї несе смислове і виховне навантаження. У Смілянському навчально-виховному комплексі загальноосвітня школа першого ступеня гімназії імені сенатора музей функціонує уже 34 роки. У 2000 році він отримав реєстрацію у закладі освіти. І цього ж року в Міністерстві освіти і науки України він отримав звання «Зразковий музей». Гімназія має багату історію та традиції, які відображені в матеріалах музею. Гімназисти, учителі, громадськість мають можливість працювати з матеріалами музею у підготовці до уроків, написанні науково-дослідницьких та наукових робіт. У експозиції музею зберігаються експонати з фізичного кабінету, які свого часу до 1917 року привіз сюди засновник гімназії Лев Олексійович Бобринський. Всього в наших експозиціях 461 основний і 52 допоміжних експонати. Тематичні розділи музею. На початку славних справ. Історія створення гімназії та історія школи на початку ХХ століття. Коли знялись над Тясмином заграви. Історія гімназії та Сміли у роки Другої світової війни. Ти – наша школа. Мудра і добра, всім нам наснагу даєш. Історія гімназії у кінці ХХ століття. Вони – горді. Вони незалежні, патріоти своєї землі. Кімната слави присвячена боротьбі українців за незалежність у 21 столітті. Музейні куточки гімназії. Дзвоник – дім дитячих думок. Розвиток дитячої журналістики у гімназії. Історія носіїв інформації. Еволюція носіїв інформації у 20 столітті до нашого часу. В музеї діють постійні та тимчасові виставки. Перші випускники гімназії родини Бобринських – період нацистської окупації. Гімназія в післявоєнні роки. Найвищі відзнаки гімназії – герої не вмирають. Мій тато – герой. Їх там нет. За усміх світанку. Женя Войцехівський. Україна понад усе. В музеї щороку традиційно проходять виховні та освітні заходи національно-патріотичного виховання. Уроки з витяги, зустрічі з волонтерами, дні пам'яті героїв-випускників. За результатами цих подій учні видають альманахи, створюють відеофільми. Шкільний музей є гордістю гімназії. Саме тому екскурсії до нього включають до плану проведення фахових семінарів, які проходять на базі НВК. Налагоджено співпрацю із громадською організацією «Пошук» голова Андрій Іванов та Смілянським краєзнавчим музеєм. Вони проводять для учнів гімназії тематичні екскурсії та тематичні виставки.